Я не герой, але бачу героїв щодня. Бачу їх очі, що вміють без слів говорити. Я не герой, але бачить небесний суддя ціну, що платять відважні за кожен прожитий. Так кожен день наш оплачений, ціни страшні. Спокій людей тут оплачено кров'ю і болем. Каву, вино, ресторани сплатили вони. Втомою й стресом, розлукою з рідними й домом. Бачу, як плачуть без сліз і без звуку кричать. Ті, хто навчився не жити в полоні емоцій. І як всміхаються, бачу, і тихо мовчать. Хтось каже «сестро», а хтось, обіймаючи «доця». Ти нам потрібна, ти наша броня й талісман. Дівчинка щастя, що точить вночі мандарини. Я не герой, але їх обіймаю щодня. Я поруч з вами, герої моєї країни.